Історично склалося так, що Закарпаття – унікальний край, адже межує з 4 країнами Європейського Союзу – Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією. Саме тому під час війни Закарпаття продовжило свою роботу на дипломатичному рівні, і ми налагодили ще активнішу співпрацю з закордонними партнерами. В першу чергу ми працюємо з Словаччиною, Угорщиною, Румунією – це найближчі країни, які поряд біля Закарпаття, і перша, яка робота з ними проводилась, це в плані гуманітарних хабів, отримання гуманітарної допомоги. Величезна кількість різного виду гуманітарної допомоги доправлялась до Закарпаття, яка в подальшому направлялась в інші регіони. Яка це була гуманітарна допомога? Від палива до одягу, продуктів харчування, сьогодні генератори і так далі. Тобто це триває постійно. Крім цього, територіальні громади Закарпаття самі особисто отримали гуманітарну допомогу також різного виду. Сьогодні, по сьогоднішній день, вони її отримують. Разом з тим, ми також співпрацюємо з федеральною землею Бургенланд. І відомо, що не один раз губернатор Доскоціл приїздив до Закарпаття. Я також відвідував і виступав у парламенті Бургенланду. Допомагають, починаючи з того, що діток, більше тисячі дітей відпочивало сьогодні в Бургенланді. А також ми отримували від них пожежні автомобілі. Сьогодні ми говоримо з ними про створення Академії Бургенланд. Ми говоримо про спільне виноробство, виноградарство. Ми ж створюємо СГ-кластер, який, надіємося, в наступному році запрацює. І він буде працювати за рахунок інвестора, де державна земля буде передаватися у тимчасове використання під інвестиційну угоду інвесторам. Також є допомога від Угорщини, від Словаччини в такому ж плані. І таких проєктів і співпраці заплановано в наступному році дуже багато. 2023 рік для української економіки стане теж нелегким. Одна із головних проблем, з якою довелося зіштовхнутися українцям зараз – енергетична криза. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що міжнародні партнери допоможуть енергосектору України. Маємо заявленої підтримки на майже 1,5 мільярда доларів. Щодня приїжджає додаткове обладнання для ремонту пошкодженої інфраструктури. Вже прибуло більше 200 вантажів із енергетичним обладнанням. Вистоїмо. За його словами, цього року на підтримку України нам вдалося мобілізувати вже більше ніж 30 мільярдів доларів від наших союзників. На наступний рік країни G7 мобілізують фінансову допомогу Україні на рівні 32 мільярдів доларів. Це 85% від дефіциту бюджету, який ми матимемо у 2023 році. Продовжуємо також співпрацю зі Світовим банком, іншими країнами-партнерами і очікуємо на нову велику фінансову програму з МВФ. У оборонній сфері так само спостерігається фінансове зростання. За 11 місяців цього року уряд виділив 245 мільярдів гривень на закупівлю, модернізацію та ремонт озброєння і техніки. Наступного року бюджет на такі закупівлі збільшено до 300 мільярдів гривень. Майже 13 тисяч студентів будуть переведені з контрактної форми навчання на бюджет. Це діти загиблих захисників, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також діти жителів особливо небезпечних територій. У 2023 році також продовжують надавати гранти для створення українцями нових бізнесів. Цього тижня виділили 400 мільйонів гривень у межах програми «Є-робота». Також держава виділить малим і середнім підприємцям 150 мільйонів гривень на інвестиційні проекти у сфері енергозбереження та енергозабезпечення. Тож сподівання і плани на 2023 рік рішучі та перспективні. Віримо у те, що цей рік буде для українців багатим на хороші новини.